Вітаю, дорогі підписники та гості каналу. Вирішили навчитися в'язати спицями, але не знаєте, з чого почати. Розпочинаю серію міні-уроків з в'язання спицями та гачком для тих, хто тільки робить перші кроки. Почнемо з найголовнішого – пряжі та спиць. Пряжа буває різною за складом і товщиною. Вона може бути вовняною, акриловою, з віскози, бавовняною або змішаною. Розберемо на прикладі. У мене є кілька різних видів пряжі. Подивимося, як читати етикетку. На етикетці завжди вказується склад пряжі, її довжина, вага та рекомендації виробника. Ось, наприклад, тонка пряжа. Написано, що вона підходить для ручного і машинного в'язання. Склад – 100% віскоза. У мотку на 100 грамів – 500 метрів нитки. Також виробник рекомендує використовувати спиці номер 1, 1,5 або гачок номер 1. Також вказано щільність в'язання. Якщо в'язати спицями номер 1, зразок 10 на 10 см, матимемо приблизно 36 петель і 37 рядів. Тепер подивімося на іншу пряжу. Це акриловий мохер. На етикетці зазначено, що пряжа синтетична. Рекомендовані спиці – 6 або 7. Зразок 10 на 10 см має 11 петель і 14 рядів. Але яка довжина нитки в мотку тут, на жаль, не вказана. Наступний моток – 100% акрил. У мотку на 100 грамів – 330 метрів нитки. Виробник рекомендує використовувати спиці або гачок номер 3 або 3,5. Але щільність в'язання на етикетці не вказана. Тому, якщо ви хочете правильно розрахувати кількість петель, доведеться зв'язати контрольний зразок самостійно. Як це зробити, я покажу далі. Наступна пряжа – суміш акрилу та вовни. Співвідношення – 50 на 50. У 100 грамах – 250 метрів. Є позначка, що можна в'язати і спицями, і гачком. Номер інструмента не вказаний. Але за товщиною цієї нитки підійдуть спиці, або гачок номер 3, або 3,5. Останній моток. 75% акрилу і 25% мохеру. У 100 грамах – 525 метрів. Рекомендовані спиці або гачок номер 2 або 3. Щільність в'язання – 21 петля і 28 рядів у зразку 10 на 10 см. Для маленьких виробів краще використовувати тоншу пряжу. Її можна в'язати в одну або дві нитки. А для светрів добре підходить пухнаста і товстіша пряжа. Тепер поговоримо про спиці та гачки. У мене їх зібралося чимало. Вони бувають різних розмірів і різної форми. Кожна спиця має свій номер. Він відповідає діаметру спиці в міліметрах. Наприклад, номер 3 – 3 мм, номер 6 – 6 мм. Ось панчішні спиці. Їх у наборі 5. Вони призначені для кругового в'язання, шкарпеток, рукавиць та інших невеликих виробів. Ці спиці приблизно номером 1 – 1,5. Ось спиці номером 2,5. А це номер 4. Також є кругові спиці на волосіні. Ними дуже зручно в'язати великі полотна або вироби по колу. А ці, трохи товстіші, приблизно 3. Є такі довгі спиці. Вони також дуже зручні. На них теж немає номера, але вони приблизно номером 3-3,5. Це більш товсті, мабуть, номером 6 або 7. І, звичайно, гачки. Наприклад, ось гачок номер 3. А це номер 4. В мене їх 2. Цей, мабуть, 3,5, немає номеру.
А це мій улюблений, яким я весь час в'яжу речі для ляльки. Його номер 1. На етикетці мотка буває вказано номер пряжі. Наприклад, 32/2 або 10/2. Перше число показує товщину нитки. Чим більше число, тим тонша нитка. Друге число показує, зі скількох ниток вона скручена. Спиці підбирають відповідно до товщини пряжі. Зазвичай спиця має бути приблизно вдвічі товща за нитку. Для перевірки складіть нитку вдвічі і злегка скрутіть. Її товщина має бути приблизно однаковою з діаметром спиці. З досвідом ви легко навчитеся добирати спиці самостійно. Ось тоненька нитка, до неї доберемо спиці номер 1, 1,5 або гачок такого ж номеру. На цю пряжу нам рекомендують гачок номер 3. Тому ми можемо використовувати спиці 3 та більше. Чим більше розмір спиць, тим пухкіше буде виріб. Чим пухнастіша пряжа і слабше скручена нитка, тим меншою буде її витрата. І не викидайте етикетку. І якщо пряжі не вистачить, ви зможете купити точно таку саму. Таким чином всі відібрані зараз спиці підходять. Напишіть, чи все було зрозуміло. У наступному уроці ми навчимося набирати петлі. Потім познайомимося з лицьовою петлею. І зв'яжемо наш перший зразок хустковою в'язкою. Якщо вам сподобалося, підтримайте відео вподобайкою. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей на моєму каналі.